Зіпелор – при болю в горлі. Всім привіт! Мене звати Володимир Рудовенко. І сьогодні нарешті я буду співати на голосі. Я працюю в ДТЕК. А моя зона відповідальності – це проєктування. Тобто, якщо це мирний час, то просто ми розуміємо, що там будуються нові мікрорайони, і туди потрібно подати електроенергію. А зараз ситуація в тому, що у нас, крім того, що будується, щось будується нове, у нас ще зруйнували старе. Потрібно заново побудувати підстанцію, завести туди обладнання, робити так, щоб ми були краще. Якщо не відновлювати старе, а будувати нове. І не просто будувати нове, а будувати топові рішення. Робити так, щоб до нас приїжджали, дивились і нас ставили в приклад. Казали, що це краще. І я до цього прикладаю свій розум. Колись я гадав, що я зможу жити, функціонувати без творчості. І саме тому до війни 2 роки я взагалі не брав ніякий інструмент. Я граю на гітарі, граю на піаніно, і я нічого не брав в руки. А тут, в підвалі, в чудовому місті Буча, там постійно обстріл, потрібно було чим зайнятися. І я просто в голові писав пісні. Я зайшов в підвал людиною, яка будувала кар'єру технічного менеджера, управлінця. А я вийшов людиною, яка почала думати нові пісні, трансформувати емоції, відцифровувати емоції в музику і в тексти. Музика — це те, що, в принципі, допомогло мені пережити і досі допомагає мені взагалі виносити всі ситуації, які відбуваються навколо. Саме тому було прийнято рішення, щоб прийти сюди і все-таки заспівати. Все, я буду зараз прискіплива. Зараз Юля каже, я буду прискіплива першу. Не відчиняй. Розглядай мене, і стрисне зачарована ти у сні. Не полишай мене, прокинувшись у теплій весні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прив'язки. Сідає туман, за зі мною поговори. Ей, що за право я мав так тримати твої думки в неволі? Там, де сідає туман, за зі мною. Це круто! Добрий вечір! Розкажіть, будь ласка, як вас звати? Звідки ви? Мене звати Володимир Рудовенко, я із Бучі.
із Бучі. Вітаємо. Дякую. Чим ви займаєтеся в житті? Я енергетик. Енергетик. І як вам... Друже, я також! Тобто це саме ви рятували нас під час блекаутів, я можу я припустити. Я приймав трішки в цьому участь, так. А в якій компанії ви працюєте? Дитек. Дитек. О, дякуємо круто. Вам за вашу роботу і за світло, яке дякую. Ми маємо. Чому ви так посміхаєтесь? Ну, це ми дійсно маємо вам дякувати. Я був на той момент в Україні і мав можливість грати концерти. Ми грали навіть без світла, проводили концерти. І в той час, коли скрізь в Європі писали про те, що Україна може залишитись без світла, всі про це писали, багато ЗМІ писали, вони не знали одного, що ми вже світимось 31 рік зсередини. Кожного дня ми українці. І ви промінюємо це світло. І передаємо це світло один одному. Мені дуже приємно було почути пісню гурту «Хардкіс». Звісно, завжди трошечки страшно, коли її виконує хтось, тому що пісні гурту «Хардкіс» вони дуже складні. Вони складні і вокально, і емоційно. Так, ви праві. Просто я найбільше хвилювався за саме вашу реакцію на цю пісню. Мені дуже приємно, що ви обрали нашу пісню, ви впоралися з нею, зробили її по-своєму і зробили дуже круто. І мені дуже подобається ваш тембр голосу, тому що я вважаю, що на нашій сцені українській не вистачає таких харизматичних, чоловічих, глибоких, дорослих голосів. От ви саме такий голос. Дякую, мені дуже приємно. Я вражений, дійсно, вражений вашим співом, і я не шукаю легких шляхів, враховуючи те, що ви вже заздалегідь обрали пісню мого візаві, мого конкурента. Сусідочки твоєї. Сусідочка моя дорогенька. Я впевнено готовий йти цим тернистим шляхом, знаєте. Давайте так, я первинно зроблю так. Якщо ви не проти, Юля, якщо ви також не так. проти, заспівайте разом. Хочеться послухати. Ми? Так, хочеться послухати. Так? Як ваші голоси звучать. Я приймаю цей виклик. А потім я продовжу. Відчиняй мені. Не розглядай мене крізь призму зачаровану ти у сні. Не полишай мене, прокинувшись у теплій весні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви. Там, де сідає туман, за зі мною поговорить. Гей, що за право дима, так тримати мої думки на волі. Там, де сідає туман, за зі мною Правда, Юля. Я знаю, що ти цього хотіла. Ну дякую. Це для мене був подарунок долі. Ну правда. А тепер я продовжую. Дякую.
Для мене цікаво знаходити саме таких артистів, яким є що сказати. Тому приходьте в мою команду і залишайтесь в ній. Я впевнений, що нам є про що поговорити, нам є що створювати. Обирайте. Добрий день. Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі. Голос твоєї країни. З поверненням на 1+1 Україна та Белсат ТВ. Попри жахливу війну в нашій країні, наші учасники знаходять в собі сили іти за своєю мрією – співати. Давайте їх підтримаємо. Приходьте в мою команду і залишайтесь в ній. Я впевнений, що нам є про що поговорити, нам є що створювати. Обирайте. Артем, я думаю, ви мене зрозумієте. Ну, після того, що було на сцені, я зі всією повагою до вас, зі всім респектом, зі всіми пістями, але, на жаль, це буде тільки Юлія. Ти сам підштовхнув нас до цього. Дякую. Попрацюємо. Володя. Респект і повага. Я дякую. Якщо тепер будеш займатися вокалом, як робота, що там на роботі скажу, я знаю всіх твоїх колег. Детек, привіт всім. Що ти їм скажеш тепер? Детек мене, по-перше, дуже підтримав взагалі в цьому напрямку. Але при одній умові, яку я задав на самому початку, що я обов'язково виконую всю свою роботу, а разом з тим займаюся голосом.